Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі, ставити запитання гостям наших ефірів. Звісно, найважливіші будемо озвучувати прямо тут у студії. Зараз з нами на зв'язку релігієзнавець Дмитро Горівой. Пане Дмитре, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Вітаю всіх слухачів! Давайте почнемо з хмельницької ситуації. Там була бійка, виштовхали українського військового з собору. Після цього стався збір людей, та люди зібралися, понад 1000 людей, проголосували за перехід до Православної Церкви України, а далі вже Хмельницька обласна рада заборонила на території області діяльність УПЦМП і звернулася до уряду з проханням розірвати договори оренди з московським патріархатом. Ну, якось це дуже жваво зараз пішло і особливо викликає занепокоєння, що, ну, стаються отакі силові інциденти. Ну, дійсно, такий силовий інцидент, він з одного боку ми розуміємо, що московський патріархат втрачає позиції, з іншого боку ми розуміємо, що є певна загроза того, що там західні партнери і світове співтовариство будуть дедалі, ну, скажімо так, серйозніше розглядати саме релігійні питання в Україні, тому що для демократичних суспільств релігійна свобода є дуже важливою і будуть вимагати від України дотримання певних стандартів. А також це все ж таки закладає певну дистанцію, збільшує дистанцію між вірянами ПЦУ і УПЦМП, і, ну, не сприяє, м'яко кажучи, консолідації суспільства. Цей випадок в Хмельницькому, він, я вам скажу так, доволі є для мене дивним, тому що я не хочу там засуджувати чи виправдовувати будь-яку зі сторін, але, ну, він виглядає нетипово. Наприклад, якщо це там оця сталася бійка, побили військового, але, ну, наскільки мені відомо з тих там і відео, які були розміщені, що там мали місце якісь провокації. Тобто, ну, я не знаю, ця ситуація складна і однозначних оцінок і відповідей на неї немає, але треба зазначити, що, ну, віддати належне митрополиту Московського патріархату в Хмельницькому, який віддав ключі від собору, який не пішов на конфлікт, на відміну від, ну, багатьох його колег з Московського патріархату. Я би навіть сказав, що це радше виключення, ніж правило в Московському патріархаті не йти на конфлікт. Тобто тут ми маємо, ну, доволі дивну ситуацію зі всіх сторін, підходячи до цього в Хмельницькому. Ну так, але цього ієрарха зразу ж відсторонили, і, власне, як одразу відсторонили, значить, архімандрита Авраамія, який перейшов до Православної Церкви України, і от ви сказали дуже цікаву фразу, що це виняткова ситуація, коли ієрарх Московської Православної Церкви, Української Православної Церкви Московського Патріархату не пішов на конфлікт, тобто їхня основна лінія – це конфліктувати, і вони не виводили, не виганяли зі складу свого синоду, наприклад, тих ієрархів, які прямо пішли на колаборантство з Росією. Зате, як тільки хтось переходив до Православної Церкви України, там йшли покарання. Оцей аспект, як ви його бачите? Ну, це демонструє їхні, скажімо так, ну, їхню стратегію, це демонструє їхні пріоритети. Їм важливіше зберігати, скажімо так, єдність з Росією, з Москвою. Для них колабораціонізм не є гріхом, ніж перейти в ПЦУ і молитися разом з іншими українцями. Дійсно, вони не, скажімо так, застосували церковних санкцій, церковних покарань до
до жодного з не то, що митрополитів, а навіть бодай священників, рядових таких, так би мовити, служителів. От, наприклад, ми бачили там того ж самого архімандрита Олексія Федорова з Херсону, який сидів на анексії біля Кадирова, який втік разом з росіянами, коли звільнили ЗСУ місто. Тобто до нього не було жодних санкцій. Але до тих, хто не вчиняв ніяких канонічних злочинів, хто просто перейшов до ПЦУ чи доєднався до ПЦУ, до них ввели санкції, їх заборонили. Я би ще хотів зупинитися на фігурі оцього митрополита Хмельницького у версії Московського патріархату. Він насправді, мені здається, я маю підстави так вважати, що він має таку більш-менш проукраїнську позицію, тому що, по-перше, в 90-ті роки він був в складі автокефальної церкви, але потім перейшов Московський патріархат. По-друге, він був одним з тих 10, кого ще за часів Порошенка розглядали на те, що вони прийдуть на об'єднавчий собор. І він має проукраїнські погляди, але його залякали в Московському патріархаті тим, що вони мають на нього певного роду компромат, і тому він не пішов на це об'єднання. Але якщо проаналізувати оцю всю динаміку переходів, яка відбувалася, то ми побачимо, що коли парафії переходили, наприклад, в Рівненській області, на Волині, там в Тернопільській області були численні конфлікти. Коли парафії переходили в Хмельницькій області, підпорядковані цьому Антонію, то, в принципі, він всіх відпускав з миром, він ні проти кого не подавав ні на кого до суду, і, в принципі, там не було конфліктної ситуації. Якщо парафія зі священником чи без священника хотіла перейти, він не чинив, не вставляв їм палки в колеса, не чинив спротиву. Тобто, от він дійсно був тим, хто не був зацікавлений в конфлікті, на відміну від, не те, що багатьох, а майже всіх його колег Московського патріархату. А, власне, чи можемо ми собі, принаймні припустити, наскільки численним чи навпаки нечисленним є, якщо можна так сказати, проукраїнське крило, хоча це теж такий, знаєте, оксюморон, Українська православна церква, в якій більшість, напевно, антиукраїнські, а вони в Москві служать більше, ніж своїй державі. От наскільки потужним, наскільки численним може бути так зване проукраїнське крило у Московському патріархаті в Україні? Я думаю, що від 15% до чверті, десь біля 10-15% це так зване проросійське крило, а решта це така своєрідна маса людей і священиків, і єпископів, які знаходяться десь посередині між проросійською позицією і проукраїнською, які вважають там Росію поганою державою, Путіна ледь не антихристом, але і не вважають сильну Україну своєю такою сильною батьківщиною, для яких церковне питання воно повинно бути надполітичним, наднаціональним, що вони там, є така от теорія, наприклад, в тих послідовників, що вони тут на землі живуть тільки тимчасово, а справжній їхній дім, справжня їхня батьківщина – це от царство небесне, там небеса, рай і все таке інше. Тобто для них це от таке земне, воно швидкоплинне і не дуже важливе. Вони з одного боку можуть і не підтримувати Росію, але з іншого боку їм і не дуже там болить щось за Україну. Навіть так. А тоді як розуміти перспективу, чи скористаються прикладом цього Хмельницького митрополита, якісь інші ієрархи або священники, наскільки навпаки такі конфліктні ситуації загальмують процес приєднання інших парафій до Православної церкви України? Це залежить від кожного конкретного кейсу, тому що у всіх різна є мотивація лишатися в Московському патріархату. В когось це гроші, в когось це майно, в когось це той самий якийсь там шантаж-компромат, в когось, я не знаю, місцева навіть ситуація. Зрозуміло, що там на сході, на півдні до повномасштабного вторгнення цілком себе вільно почували
єпископа Московського патріархату, оскільки вони були, наприклад, в спасі або з місцевою владою, або з місцевими кримінальними авторитетами. Тобто тут все залежить від такого дуже-дуже локального контексту. І зараз передбачити, як будуть переходити парафії, розумієте? З одного боку, якщо, наприклад, Епіфаній зараз, як він вже виступив, якщо він буде продовжувати в тому ж самому руслі, що ми засуджуємо насильство, ми тільки за добровільний вибір людей, то я думаю, що це буде привабливо для тих парафій, які там ще мають якісь сумніви, коливаються. Бо будь-який примус він буде породжувати відторгнення. Зрозуміло. Тоді ще один аспект хотів з вами обговорити проти деяких священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату. Запроваджені санкції, власне, деякі позбавлені громадянства. І от «Українська правда» відшукала в реєстрі 5 позовів від таких священнослужителів. Тобто вони судяться з президентом Зеленським. Це теж спроба затягнути ситуацію, це теж спроба... Не знаю, показати себе, що вони там страждальці за віру, що їх переслідують за їхню віру, тому що оцю карту інформаційно, принаймні, найбільше розігрує Московський патріархат. Ну, звичайно, вони намагаються скасувати це рішення. Вони використовують всі доступні в правовій державі методи і способи. Вони намагаються, навіть якщо вони там до кінця не вірять те, що вони скасуються, то хоча б відтермінувати настання цієї дії, там, наприклад, на забезпечення позову, скасувати дію указу там до остаточного розгляду по суті, є таке в судовій практиці. Звісно, що в інформаційній сфері вони це використовують, але, знаєте, дуже-дуже легко робити з себе мученика і страдальця, якщо, по суті, не треба переживати якісь там мученицькі, насильницькі дії. От, як у випадку Паші Мерседеса, дуже легко бути мучеником, проживаючи в дорогій віллі десь в Київській області. В дорогій віллі, в якій, як уже було опубліковано, ручках на воротах герб Російської Федерації чи то Російської імперії. Це теж окрема важлива частина. А от наскільки ми можемо уявити собі, що без таких чи то провокацій, чи то так відсторонено, скажімо, бійок чи силових акцій, можуть підніматися громади знизу, як було в Хмельницькому. Тут, розумієте, питання в тому, що іде ефект накопичення суспільного невдоволення позицією Московського патріархату. І от якась така яскрава, але по суті в масштабах країни невелика судочка, інцидент, воно може бути останньою краплею, яке переважить оті терези народного гніву, і ми не знаємо, де наступний раз станеться такий конфлікт, який може здаватися відстороненим невеликим, але він призведе до масштабних наслідків. Тому що те, що сталося у Хмельницькому, це для УПЦМП в конкретному регіоні, це масштабні наслідки. Втратити головний собор, втратити 13 земель, храмів, які розташовані на 13 земельних ділянках, які знаходяться у власності міста. І більше того, там, здається, ще мова йде про 3 приміщення, якими вони користуються в державних чи комунальних установах, там, в лікарнях, в університетах. Тобто дуже важко зараз передбачити, де станеться наступний конфлікт. Але розумієте, з того, що я бачу, вони до кінця не усвідомлюють реальності. Вони заперечували цю реальність, там, починаючи з 2014 року. І тепер ця реальність заперечує їхнє існування. Ну так, але дивіться, тоді ще один аспект. А чому громадяни, чому їхні віряни, чому їхні парафії теж заперечували для себе цю реальність? Я пам'ятаю, ще з 2014 року і на початку 2015 було кілька дуже потужних розслідувань. Вони були опубліковані в медіа. Зокрема, Тетяна Деркач частину з них готувала, частину Віктор Тригубов. Про прямі приклади колаборантства, про те, як в церквах Московського патріархату зберігали
забирали зброю і там ховалися, переховувалися бойовики. Про те, як використовувалися там монастирі для накопичення живої сили і зброї, пробачте. І от це все, ну, було відомо, але воно і для держави було, ну, так от, цю реальність не визнавали. І для вірян, вірянок не визнавалося. От ми просто, ну там, суспільство вважало, що ну та це якась церква, значить вона не важлива. Ну, по-перше, я дуже добре знайомий з цими розслідуваннями. Тетяна Деркач, моя колега, ми разом багато обговорювали ці дослідження. Там я читав, я їх всі знаю. А по-перше, все ж таки вони були відомі в вузькому колі соціально активних людей, в тих, кого була чітка громадянська позиція. В широких колах людей, ну, таких, як би, я не знаю, як правильно сказати, рядових громадян, це була, ну, тобто бабусі-прихожанки в якомусь сільському храмі, вони точно не бачили цієї інформації. Це була невідома інформація. Перше. По-друге, навіть ті люди, які там зараз активно користуються соціальними мережами, позиціонуються вірянами Московського патріархату, вони захищають право на лавру, захищають там право пащі Мерседеса бути там, але вони свідомо уникають відповідей на питання, наприклад, а чому ваша церква не засудила колаборантів? Тобто в них йде вибіркове споживання інформації. Та інформація, яка їм підходить, захищає їх точку зору, вони її сприймають, ту, яку, яка якби порушує їхній комфортний світогляд, а вони її відкидають. Ой, не бачить баба. Яка або не існує, або яка там недостовірна і все таке інше. Люди не хочуть виходити з зони комфорту, вони не хочуть задумуватися там і переглядати свої позиції, свій світогляд, тому що це потребує когнітивних зусиль, і людина просто замикається від цієї інформації. Це так само, як там мільйони громадян 9 років тому не вважали Росію агресором, а почали вважати її тільки в 22-му році, коли бомби в буквальному сенсі посипалися на їхні голови. Хоча війна триває вже 9 років, але для багатьох було некомфортно, важко визнати Росію агресором, бо тоді треба було змінювати свої соціальні звички, життя, коло спілкування і все таке інше. Тобто це така інертність, чи консервативність особиста і суспільна, яка, направду, церква взагалі достатньо консервативна структура в будь-якому разі. Слухайте, а чи відомо вам щось, чи ще ота каплиця, яка є в одному з приміщень Верховної Ради України, належить Московському патріархату, і чи Верховнорадівська парафія перейшла до Православної Церкви України? Раптом мені стало цікаво. Скажімо так, Верховно-Радівська парафія перейшла до Православної Церкви України, тому що, наскільки мені відомо, я бачу відповідні фотосвідчення, відеосвідчення, що священники Православної Церкви України відправляли там богослужіння. І більше там не було богослужінь Московського патріархату. Наскільки мені відомо, то ця взагалі каплиця, вона була оформлена там якомусь шостому скликанні як приймальня, громадська приймальня одного з депутатів тодішньої партії регіонів. Оскільки цей парламентар, наскільки мені відомо, не став депутатом в чинному скликанні, то відповідно це приміщення воно належало там апарату Верховної Ради, керуючому справами Верховної Ради. І тому, в принципі, було дуже легко це зробити. Більше того, я не впевнений навіть, що там була зареєстрована формально юридична громада, як от юрособа сам. Тобто, скоріш за все, це було просто приміщення, пристосоване для релігійних потреб, яке там, я не знаю, якимось дозволом чи голови Верховної Ради, чи керівника апарату надавалося в тимчасове користування. Ну і тоді наступне моє, точніше, скоріше, вже останнє питання. Зареєстрований законопроект про розірвання договору оренди в Почаївській лаврі з УПЦ МП, звісно. І там авторами є депутати з різних фракцій: «Слуга народу», «Голос», «Європейська солідарність» і навіть «За майбутнє». От, власне, вирішення такого питання при ухваленням закону, що це? Ну, там,
наскільки мені відомо, все ж таки рішення має приймати уряд, Кабінет міністрів, оскільки саме Кабінет міністрів підписував відповідний договір про передачу цього монастиря, комплексу будівель у користування Московського патріархату. Тому, в принципі, оцей законопроект, він більше якби як таке спонукання Верховної Ради до уряду, щоб уряд діяв. Але насправді ключі від вирішення цього питання в Кабінеті міністрів. А Верховна Рада ж потенційно, наскільки я розумію, може ухвалити рішення доручити Кабінетові міністрів у термін такий-то вжити заходів щодо розірвання договорів. Це є те саме спонукання там одного законодавчого органу, виконавчому органу вчинити ті чи інші дії, але все одно виконувати це рішення буде Кабінет міністрів. Більше того, якби політично це питання буде вирішувати Кабінет міністрів, там чи задовільняти прохання Верховної Ради чи ні, ну формально. Звичайно, ми розуміємо, що в нинішній конфігурації влади політичні рішення приймаються виключно на Банковій, але ну якби якщо формально підходити відповідно до Конституції, то таке рішення все одно ухвалюється Кабміном. Зрозуміло, дуже дякую вам за розмову. Дмитро Горівой, релігієзнавець, був зараз з нами на зв'язку. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо НВ, підписуйтесь на Ютуб канал, ставте лайки. Як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і коли підписалися, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про публікацію свіжих відео. Радіо НВ щодня виробляє 12 годин унікального авторського інформаційного контенту, а інформація – це дуже важливо в 21 столітті і особливо важливо під час війни. Зараз пауза, новини і далі продовжимо прямий ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.